От бачите, тільки но межа дня 12 година, а вже в нас стільки було версій, чому саме їде Макрон спочатку нашого ефіру тут от, з Ігорем Рітеровичем, що це більше такий візит для внутрішнього споживача саме Франції, щоб показати свою вагомість на зовнішньому плані. А Трюхан каже про те, що ну тут є про що поговорити, адже ми лише 8 місце займаємо в торгівельних стосунках. Ще є теза, що він їде, аби попередити Зеленського не дуже протискати питання потоку, спілкуючись з Байденом. Яка версія ваша? А тут все разом. Політичні процеси не можна оцінити з однією версією. Наша ціль просто визначити, з чого почнеться розмова і про що вона буде йти. По суті, я дійсно погоджуюся, що це для внутрішнього споживача. 10 квітня президентські вибори. І Макрону треба показати себе як лідера європейської спільноти. Це друга причина. Ми бачимо, що Меркель для свого наступника закріпляє статус лідера Європи. Що таке лідер Європи? Це політик, який дружить з Вашингтоном і може спілкуватися з Москвою. І в той же момент вирішує проблеми сусідніх держав, в нашому випадку України. Макрон цей статус собі будував поступово останні декілька років, і тут Меркель в останній рік активізувалася і забирає в нього всі лаври переможця. Звісно, він має це якось відновити, йому треба переобратися. Щодо Північного потоку, це дійсно також тема. Це, звісно, більш німецька тематика, але не може нічого в Європейському Союзі вирішуватися без Франції. Не те, що аксіома часів Деголя. Тому Макрон хоче втілити абсолютно усю цю програму і буквально за один візит. Чому ми бачимо велике представництво на Кримській платформі на Дні Незалежності? Чому ми бачимо таку активізацію взагалі української тематики у президента Франції? Тому що в нього є і своя мета, і зовнішньополітична позиція Франції, і європейська позиція Франції. І все це треба вирішити. І він це зможе зробити буквально за один візит, що взагалі, з політичної точки зору, просто бомба. За один візит вирішити три наративи своєї діяльності. Ну, от бачите, ми проговорили, скільки є конкретики саме з французької сторони. А от з приводу української конкретики ми не почули. Тут от ваші колеги-експерти якраз ці дві години і наполягали на тому, що якщо б ми побачили перелік тих тем, які якраз на користь українським інтересам, з чим ми будемо вітати пана Макрона, то тоді було зрозуміло, що це двосторонній цікавий візит. А так ми бачимо лише переваги з боку Франції, чи ні? Тому що з української сторони ті теми, які ми хочемо підняти, вони доволі важкі і токсичні. Це тема вирішення конфлікту на Сході, де Франція має бути фактично гарантом Мінська, гарантом Нормандії. Але ми бачимо, як Нормандія торпедується Москвою, як воно не працює. Хоча французи наполягають на тому, що воно має працювати. Це перша важка тема. Нам треба розібратися, яке відношення Парижа до Нормандії. Ми побачили берлінське відношення, вони хочуть це продовжувати. Ми бачимо московське відношення, їм просто плювати на все це. Треба зрозуміти, як себе до цього ставить Париж, щоб розробляти стратегію. Це питання ми не озвучуємо, бо воно важке. Друге важке питання – це економічна співпраця, це поновлення угоди про асоціацію. Ми пам'ятаємо, з якими боями останнє поновлення і розширення було. Французи, як правильно зазначили в цьому плані, хоча і не перше місце в економічній співпраці, але дуже важливе. І тому це друга важка тема. Але це вже так, економічна співпраця, це не цікаво в широкому загалу, тому це в основному скривають. І третя важка тема – це все-таки продовження і втілення обіцянок про євроінтеграцію України, подальший політичний рух і так далі, і тому подібне. Бо ми чули заяву Єврокомісії, що найближчі 5 років Україну можуть і не побачити членом ЄС. Заява не дуже приємна, але це тема для розмови. Це тема для того, щоб бачити ставлення наших союзників. Окрім того, в цьому ж наративі треба згадати, що Франція є україноскептиком в НАТО. Франція є однією з країн, яка завжди доволі скептично сталася до перспективи не тільки ПДЧ, але й українського членства загалом. Це третя тема, яку ми маємо розкривати. І відповідаючи на ваше питання, чому ми це не показуємо, аби не злякати. Реально, політика дуже просто, на відміну від урядовця, злякати складними темами. Макрон все ж таки в першу чергу політик. А, тобто, ви маєте на увазі, що ці теми будуть підніматися, але просто вони заздалегідь не озвучуються для того, щоб не зруйнувати той оптимістичний перелік, який він везе в Україну. Абсолютно правильно. Це теми роботи команд президентів і команд переговорників. Дивіться, по торговельним стосункам, загалом ви кажете, не цікаво, але сьогодні від Тараса Загороднього почули цікаву тезу, що Франція зацікавлена в тому, щоб якнайбільше продати Україні і якнайбільше
більше саме, ну, стримувати, можливо, це перебільшення, буде сказано, але, ну, чим більше виробляємо, продаємо ми, тим менше, звісно, буде продавати Франція. Тож, наскільки ці взаємовідносини в економічному сенсі будуть взаємовигідні зараз? Що ми можемо дійсно, чи є в нас щось таке, чим можемо зацікавити Францію, окрім купівлі? Це дійсно класична економічна схема. Ну, продати більше, купити менше і жити в достатку на ті декілька відсотків, що змогли добути. А щодо французів, завжди проблема в Європейському Союзі, ще з часів Європейської економічної спільноти, це питання захисту французьких фермерів. І це не лише там питання класичних для Франції виноробства або класичних для Франції м'ясної промисловості. Це більш широке питання наразі завдяки технологіям і всьому іншому. Ну, колись в Лондоні жартували, що таке ЄС. ЄС – це велика суспільна організація захисту французьких фермерів. Зараз Україна, як ми вже казали, про угоду про економічну асоціацію ще ширше входить на сільськогосподарський ринок ЄС. Беремо ми декількома базовими штуками. По-перше, це екологічністю виробництва. Щоб не казали, в порівнянні з багатьма країнами ЄС, наша продукція екологічна от в тому аспекті, в якому всі хочуть це бачити. Не те, що вона чиста, без червячків, без нічого, а якраз, що вона натуральна. Також ми беремо масштабами. Все-таки сільськогосподарський ринок України – один з найбільших в Європі. І по-третє, ми беремо активністю. Бо коли наш виробник відчув можливість вихід на експортні ринки ЄС, ну, квоти, наприклад, на той же мед вибираються в перші години відкриття асоційованої угоди. Квоти на зерно вибираються в перші дні. У нас величезний ринок, який може, який хоче конкурувати на ринку ЄС. Загроза французьким фермерам. Ось і виходить такий певний дисбаланс. Це не конфлікт. І це точно не велика політична проблема. Це економічні інтереси, які треба відповідно зважити. І тому дійсно ця тема також буде. Ну, ще один інтерес. Я от мало скажу, там розбираюся саме в військових моментах, але от Тарас Огородній сказав про те, що ті кораблі, які нам будуть допомагати будувати британці, якраз на них мають встановлювати ракетні установки. Я не знаю точно, як це називається. Так, так. Да? Устаткування називається. Да, які виробляються саме Францію. Отож, тут теж у нас є певне зацікавлення, щоб ці кораблі були не пусті, а щоб домовитися так, щоб нам постачали те, що нам треба, а не те, що треба викинути. Дійсно, ну, французи в цьому плані це сприймають як економіку. Ми бачимо дійсно економізацію відносин Європейського Союзу. Ну, Північний потік – це також економіка для них. І тому в цьому плані це, скоріше, якраз позитивний момент відносин, тому що тут є Британія як гарант. Тут же є певні результати, у нас є і домовленості, у нас є початок проєктів, у нас вже є суда, які ми готові показати як результат. Тому то сподівання є, що і тут ми можемо співпрацювати. Так? Якраз це є позитивний кейс, скажімо так. Ну і ще одну тезу, якщо ми вже все от зараз промовили, проговорили, а про нормандський формат, наскільки дійсно це зараз на часі, враховуючи те, що от, там Вадим Трюхан сказав, що дипломатичною мовою це одне, а простою мовою, що ми дуже хочемо, але ні до чого ще не готові. Нема що запропонувати. Нормандський формат – це один з тих міжнародних форумів, де потрібна згода усіх сторін. Де якщо тільки усі чотири лідери, усі чотири міністри погодяться брати участь, буде відбуватися, і відповідно воля чотирьох сторін для результату. Росії зараз нормандський формат ні до чого. Вона виконала всі свої цілі ще півтора роки назад фактично. Вона обміняла необхідних полонених. Вона вплинула на наші політичні еліти, піднявши тему імплементації в Конституцію непотрібних нам норм. І чи не найважливіше, вони створили для нас буферну загрозу через зони розведення, через новий режим пропускних пунктів і так далі. Росії цей формат ні до чого. В неї нема пунктів, де вона може ще шантажувати Україну, тому, знову ж таки, вона не може його використати. А без згоди Москви ми не зможемо це перезапустити. Хоча, якщо вже казати про інформаційну складову, це не означає, що ми не маємо цю тему піднімати. В іншому наративі, що дивіться, Москва торпедує мирний процес, саме Росія не хоче вирішення конфлікту, саме вони в цьому винні. Поки що я цього не бачу, на жаль. Ну, це питання буде підніматися під час зустрічі Зеленського з Еммануелем Макроном? Так чи інак буде. Ми бачимо, що Меркель перед відходом з політики підняла цю тему, щоб наступний канцлер міг прийняти. По суті, всі зацікавлені, окрім Росії. Абсолютно правильно. Зрозуміло. Ну, давайте поговоримо тепер ширше в розрізі візиту ще й до Сполучених Штатів. Це, як сьогодні казала, що всі пазли треба зібрати для того, щоб зрозуміти, яку картину на осінь ми можемо собі намалювати нашої зовнішньої політики.